Регуляторний портал – це реально повинен бути крутий, потужний інструмент, який дозволить спростити всі процеси, всі етапи, які зараз ми проходимо в процесі погодження, взагалі виникнення, погодження, проведення регуляторного акту, його дії, відстеження потім. І після відстеження ми ж повинні робити висновок. Вся регуляторна маса буде зосереджена на одному ресурсі, не так, як зараз розкидано по всім 1800 регуляторів, там, ну, майже 1800 регуляторів в країні. Все воно розкидано, ніхто не знає, де що публікується, хтось ховає там спеціально для того, щоб не обговорилось, ну і так далі. А потім тільки раз і дізнається, що тут вже такі зміни, які істотним чином впливають на твою діяльність.